Всім привіт! Отож, ми знімаємо стрес і після переїзду. В нашому попередньому відео ми розказували, як це все діло працює. Сьогодні ми будемо готувати класичне негроні. І в дійсності з негроні є тут два моменти. Ви можете використовувати кампарі. Це такий італійський бітер класичний. Один з найбільш популярних, Мілано, все таке. Кампарі груп Headquarter має в Мілані. Це один варіант, він такий яскраво червоний, в нього десь приблизно 25 градусів обороту, це дуже популярна штука. Є ще інший бітер, він називається Цинар. Цинар, ми його для себе відкрили не так давно, в дійсності він досить прикольний чим. Тим, що, по-перше, ну, він тут артішок намальований, так, дійсно, він зроблений з артішоків, він не смакує артішоками. Але в Цинара є декілька позитивів. По-перше, це 16,5 градусів, він значно легший, ніж Кампарі. Кампарі він дуже-дуже гіркий, тобто це такий типу, жорсткий бітер. От якщо порівнювати Афероль, він дуже-дуже легкий і такий помаранчевий. Кампарі він дуже-дуже гіркий. Є взагалі дуже велика серія всіх цих гірких лікерів в Італії, це називається Амаро. Цинар класний тим, що він середньої такої гірчинки, але він ще дає солодкуватий смак, він дуже прикольний, його класно пити просто з тоніком. Ну от, власне, ми будемо готувати не просто негроні, ми будемо готувати кавове негроні з цинаром. І нам для цього, в принципі, потрібно що? Нам потрібен цинар. От, ми беремо, до речі, нього дуже класний такий трав'яний аромат, він має, як я вже сказав, дещо солодковатий присмак, але все рівно гірчинку, це дуже прикольно. Його, в принципі, можна вже пити просто з кавою, або його можна просто пити з тоніком, теж буде прикольно. Наступний компонент, якщо ми дали щось такого типу гіркого, це, в принципі, вермут у нас тут в Мартіні. Ф'єро, він такий, типу, з цитрусовим смаком, але в дійсності, ну, це вермут вермутом, даємо одну частину вермута сюди. Ну і тепер, в принципі, в класичному негроні, що у нас відбувається, нам потрібен третій компонент, це джин. Я взагалі рекомендую Бомбей, але у нас тут не Бомбей. Також даємо третину. Ну і найголовніше. Зрозуміло, що я ж сказав, ми готуємо кавове негроні, у нас тут є такий бутиль. Це наше cold brew. Тобто це кава холодної заварки. Ми вже розказували, як її робити. Якщо що, то ви зберете просто десь 150-200 грам кави, грубо мелите, заливаєте літр води, лишаєте на добу, проціжуєте, і у вас виходить такий типу крутий концентрат. В класичному варіанті рекомендують одну частину, я даю дві. Ну, тому що тут ви повинні розуміти, тут все ж таки там досить багато алкоголю виходить. Так, оскільки ми за все хороше і проти всього поганого, ми не використовуємо пластикові трубочки, от у нас тут такі металеві. Ви сюди можете ще взяти такий слайсик цедри, оранжа або грейпфрута. Ви можете це все діло ще розбавити трохи тоніком. Це дуже-дуже смачно.